Bet Ukraine. Преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Чергова бавовна у тимчасово окупованому Криму, нові хвилі протестів на території Російської Федерації, а також чергові ротації в військовому командуванні від Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського. Про це не тільки говоримо просто зараз, і найближчі 2 години з вами проведу я, Ірина Узлова. Це прямий ефір 24-го каналу. Працюємо, друзі. Нічні дзищання розбудили мешканців Феодосії у тимчасово окупованому Криму. Близько пів на 11-ту ночі тамтешнє населення чомусь не хотіло йняти віри в те, що чули вони сход боєприпаса, як в тому їх продовжують переконувати представники та поплічники окупаційної влади, зокрема, проросійські блогери з Криму Олександр Таліпов. Феодосія все спокійно, писав він. Громкі звуки та планове уничтоження боєприпаса. Но йому почему-то ніхто не повірив. Далі буде більше таких сходжень боєприпасів і менше віри. Українські ракети та безпілотники знищили або серйозно пошкодили 2 фрегати, 5 танків, десантних кораблів та підводний човен Росії. Коли Росія вторглася в Україну у 2022 році, морські перспективи Києва виглядали похмурими. Україна успадкувала невелику кількість кораблів після розвалу Радянського Союзу. Але Росія знищила або конфіскувала більшість з них, коли окупувала Криму у 2014 році. Однак невдовзі Україна переломила хід морської війни. Використовуючи безпілотники, крилаті ракети та різноманітні нетрадиційні методи, до жовтня 2023 року Україна витіснила російський флот з його головної бази в Криму до східного узбережжя Чорного моря. Військово-морським силам України вдалося потопити 9 великих російських кораблів і навіть повернути деякі втрачені території, повідомляє і аналізує видання Foreign Affairs. Морські досягнення України не допоможуть їй виграти війну, але ці перемоги допоможуть країні досягти успіху в більш широкому сенсі. Перемога на морі дозволила Києву забрати війська, які були розміщені вздовж узбережжя, і відправити їх на фронт. Це забезпечило безпеку судоплавних шляхів, які мають вирішальне значення для експорту зерна, і ускладнило зусилля Росії із забезпечення та укріплення Криму. Найбільшою перемогою України на морі було знищення російського корабля «Москва» у квітні 2022 року 2 протикорабельними ракетами. Російський флот намагався відбуксирувати пошкоджений корабель на свою базу в Криму, але судно затонуло по дорозі. Це був найбільший військовий корабель, потоплений у бою з часів торпедування британцями аргентинського крейсера «Бельграно» у 1982 році під час Фолклендської війни. Через 2 місяці після знищення корабля «Москва» українські військові витіснили російські війська з острова Зміїни, який розташований уздовж судноплавних шляхів біля південного узбережжя України. За підрахунками Центру стратегічних і міжнародних досліджень, з лютого 2022 року Росія втратила близько 40% свого військово-морського тонажу в Чорному морі. Окрім «Москви», українські ракети та безпілотники знищили або серйозно пошкодили 2 фрегати, 5 танкових десантних кораблів та підводний човен. Удари по штабу російського флоту, аеродромах і об'єктах протиповітряної оборони в Криму послабили берегову оборону флоту, мережі командування й управління, а також логістичну підтримку. Під час атак України на російський флот особливо корисними виявилися 2 типи ракет. Перший – це протикорабельні ракети великої дальності. Україна виробляє деякі з цих ракет всередині країни, а деякі отримує зі Сполучених Штатів. Вони мають радіус дії від 160 до 320 кілометрів. Другий різновид ракет – ракети дальнього радіусу дії для наземного нападу. Ця зброя, що виробляється переважно Сполученими Штатами, Великобританією, Францією, самою Україною, створена для ударів по статичних об'єктах. Однак українці використали ці ракети для знищення 5 з 9 великих кораблів, які Росія втратила під час війни. Використання Україною морських безпілотників є особливо новим явищем у морській війні. За даними Міністерства оборони України, одному з таких морських безпілотників вдалося потопити російський корабель біля Криму в січні 2024 року. Щоб розвинути свій успіх, Україні потрібно буде зробити більше, ніж просто зміцнити свої нинішні можливості. Насамперед, країна потребує кращого обладнання і підготовки для очищення моря від мін. Якщо Україна зможе нейтралізувати здатність Росії блокувати постачання зерна через Чорне море і тримати судноплавні шляхи відкритими, Москва втратить потужне джерело важелі впливу. Військово-морський успіх України є безпрецедентним, але він може припинитися, якщо Сполучені Штати та інші партнери скоротять свою допомогу. Якщо Україна не зможе замінити боєприпаси і техніку, російські війська знову вторгнуться на українське узбережжя і відновлять безпечні лінії постачання через Крим.
а теж виявив радіолокаційну станцію окупантів у Джанкої, наші партизани в ході розвідки району виявили станцію радіолокації противник ГЕ, яка знаходиться на південному заході від Джанкойського аеродрому. Станція ця виявляє повітряні цілі та передає інформацію на ППО, яке прикриває аеродром. Руха теж зазначає, що раніше це не рятувало окупантів від прильотів на згаданому об'єкті. Крім того, біля РЛС партизани руху теж знайшли ремонту базу, а також місце стоянки військової техніки в населеному пункті Новостепове. Багато цікавого давно було передано силам оборони України, зауважують партизани і анонсують: очікуємо пожежі. Також АТЕШ розвідав пункти забезпечення аеродрому Новофедорівка у Криму. Агенти АТЕШу провели розвідку складу з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами, які стоять на службі військового аеродрому Новофедорівка. Територія ця добре охороняється. По периметру розставлено безліч камер стеження, але це не зупиняє наших агентів. Ми проводимо постійну розвідку військових об'єктів на окупованих територіях та надаємо інформацію силам оборони України, пишуть партизани руху. Бельбек демонструє, що наша робота є дуже ефективною і призводить до знищення окупантів. Збройні сили Російської Федерації тим часом почали використовувати так звані розумні дрони з машинним зором на фронті. Один із таких безпілотників був зафіксований на Херсонському напрямку близько 3 тижнів тому. Про це повідомляє техноблогер і військовий аналітик Сергій Флеш Безкреснов. Почуємо. Такі БПЛА можуть обходити засоби РЕБ. Окупанти намагалися атакувати катер української морської піхоти, проте він був перекритий засобами РЕБ. Після цього ворог запустив дрон з машинним зором, що навівся та уразив ціль. Машинний зір – маленький елемент, який не має нічого спільного зі штучним інтелектом. Це здатність БПЛА захоплювати ціль і уражати її. Штучний інтелект – це складніша система, яка дозволяє аналізувати ціль, зокрема, це нейромережі, що вміють навчатися. Пройде ще не один десяток років до того, як ЩІ зможе самостійно керувати дронами на полі бою. БПЛА з машинним зором можуть уражати техніку, що рухається та літає на великі відстані. Також для них неважлива втрата картинки, яка можлива через дію засобу РЕБ. Крім цього, різко падають вимоги до пілотів таких дронів, оскільки їм не потрібно бути професіоналами. Можна мати базових пілотів, які зможуть підіймати безпілотник і доводити його до об'єкта зверху. Далі безпілотник зможе сам долетіти та уразити, попереджає Флеш. Перебої з оборонною допомогою від Заходу можуть вже у березні спричинити дефіцит боєкомплектів для систем протиповітряної оборони, що перебувають на озброєнні України. Це вже попереджають аналітики Інституту вивчення війни. Як вважають експерти, ймовірно, саме через це Росія посилила свої повітряні атаки останнім часом. Якщо в Україні буде дефіцит зенітних ракет, це дозволить окупантам більш агресивно бомбити українські війська або навіть прифронтові міста. ЄСВІ нагадують публікацію видання The New York Times, котрі у статті від 9 лютого повідомили, що за оцінками американських чиновників, українські запаси ракет ППО можуть закінчитися в березні 2024 року. В Україні попередили, що стикаються з критичною нестачею ракет протиповітряної оборони, оскільки затримки із західною допомогою продовжують змушувати Україну накопичувати матеріальні засоби. Російські війська регулярно тиснуть на обмежену систему протиповітряної оборони по тилових районах України, завдаючи ударів російськими ракетами і безпілотниками в поєднанні з іранським та північнокорейським озброєнням. Таким чином, РФ намагається змусити українські війська витрачати ракети протиповітряної оборони, а також передислокувати системи ППО подалі від лінії фронту. Критична нестача українських зенітних ракет може дозволити російським військам використовувати ближче до нині нинішньої лінії зіткнення в Україні та за її межами у більших масштабах літаки, особливо пілотовані, які несуть важке корисне навантаження. Водночас, за словами експертів, Росія дещо знизила авіаційну підтримку наземних операцій на всьому театрі бойових дій. Через збиття російських винищувачів у Херсонській області в грудні 2023 року, а також знищення 14 січня літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Однак інтенсивні удари та тиск на повітряний щит України змушують Збройні сили України передислоковувати засоби ППО, які раніше могли стримувати російську тактичну авіацію, що діяла вздовж фронту і в російському тилу. У січні 2023
2024 року російська авіація активізувала операції з підтримки російських наступальних операцій на сході України, особливо поблизу Авдіївки. Це свідчить про те, що обмежені запаси українських зенітних ракет можуть давати російській авіації більше можливостей для нападу. Російські військові ще не проводили послідовних широкомасштабних авіаційних операцій на підтримку власних наземних наступальних операцій в Україні, а інтенсифікація російських авіаційних операцій у великих масштабах становила б істотну загрозу для країни, підсумували аналітики ЄСВ. Нагадаю, що в ніч проти сьогодні, 11 лютого, російські окупанти запустили для повітряної атаки по Україні 45 дронів камікадзе типу «Шахет». Силами та засобами протиповітряної оборони було збито 40 з них. Про це повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. Ми дякуємо нашим повітряним силам. Ці ударні безпілотники противник запускав з районів Балаклава та Мищауда в тимчасово окупованому Криму. До відбиття повітряного нападу залучено підрозділи зенітних ракетних військ, мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України, засоби РЕБ, розповіли наші військові. Загалом в результаті бойової роботи було знищено 40 ворожих дронів. Шахеди росіян знищували у 9 областях. Чи змінюється тактика атак шахедами? Наскільки критична ситуація із ракетами до систем протиповітряної оборони? Чи активізуються у зв'язку з цим наші західні союзники? Чи часу, як каже Арахамія, ще 2 місяці є щонайменше і можемо не турбуватися, все у нас спокійно і з допомогою, а також про те, наскільки Росія дійсно втрачає зараз в Чорному морі, але при цьому продовжує виводити калібри. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», зараз в усьому цьому допоможе нам розібратися, знаємо, впевнені. Пане Павле, щиро вітаю, рада бачити, слава Україні. Добрий день, слава Україні, героям слава. Пане Павле, скажіть, будь ласка, чи бачите ви, що останнім часом, і я зараз говорю і про атаку в ніч на 10 лютого, яка була по півдню нашої країни, і в ніч на 11 лютого, шахедні атаки тривають по кілька годин, такі великі перерви, чи ворог дійсно змінює тактику, і наскільки зараз у нас критична ситуація, як пише «Нью-Йорк Таймс», як кажуть ЄСВ, саме із засобами до систем ППО, чи ще можемо впоратися, відтак, що на заміну цьому для боротьби з шахедами ми можемо зараз протиставити? Ну, ворог не тільки тактику вдосконалює застосування тих же шахедів, але й матеріальну частину, вони навчаються швидко. Можна подивитись статистику знищених і запущених шахедів за останні місяці, і, на жаль, вона не дуже втішна. Кількість відсоток незбитих дронів ворожих зростає. Чому це відбувається? Ну, по-перше, це вдосконалюються саме шахеди. Друге, це використовуються нові види озброєнь, в тому числі от, реактивні шахеди, так звані. Це те саме, але вже з двигуном реактивним. Швидкість БПЛА збільшується, ну, з порядку там до 200 кілометрів було, стало вже 400-500 кілометрів на годину. Це зовсім інші вже характеристики, які потребують інших засобів ураження. І, ну, фактично це вже наближення дрона до властивості крилатої ракети. І з цим теж треба щось думати, тому що, повторюсь, якщо зенітно-артилерійські комплекси, гепарди, там, ЗУшки, вони досить ефективно працюють по цілям з такими невеликими швидкістями, то швидкісні цілі доводиться збивати ракетами. Дорогими ракетами, яких у нас обмаль. І це обумовлено не тільки тим, що ми отримали недостатню кількість цих засобів, але і тим, що поповнення ракетами відбувається досить повільно. Хоча наші партнери, не тільки з Америки, і європейці, розуміють ці проблеми і постійно, ви пригадайте, і минулого року, і цього року, при всіх проблемах на фронті, одним з ключових поставок елементів були зенітно-ракетні комплекси і ракети до них. Цю проблему розуміють і намагаються вирішити. Уряд Норвегії, очевидно, теж розуміє і планує передати Україні більше ППО насамсів. Про це повідомляє прес-служба. Опубліковано до парламенту пропозицію замовити 10 пускових установок та 4 центри управління вогнем у норвезької компанії. Наскільки ось це посилить дійсно захист від нових викликів та й старих також?
ну це дві-три батареї, це добре, тому що територія України дуже велика, і тими ракетними засобами, які ми маємо, закрити всі ключові об'єкти дуже складно. Дуже складно. Я такий є приклад, класичний вже, швейцарці, де зовсім недавно вирішили посилити свою протиповітряну оборону. Вони для цього замовили 5 батарей, у нас, здається, теж 4 чи 5 батарей всього ЗРК «Петріот» на маленьку Швейцарію, але по їхнім розрахункам от на 25% тільки ці системи забезпечують прикриття повітряного простору Швейцарської Конфедерації, а всі 75% мають закрити ескадрилья F-35-х. Це найсучасніші літаки-винищувачі, які є в світі. Тож, очевидно, що з нетерпінням чекаємо F-16. Звісно, всі там кажуть, F-16 вони нам забезпечать перевагу в повітрі. F-16 забезпечать удари по глиб території противника. Головне, F-16, їх не так багато перших, тому перше, очевидно, яка задача їм буде ставитись, це посилення нашої протиповітряної оборони. Це такі мобільні ЗРК, які можуть переміститись дуже швидко з однієї точки в іншу. Коли Росія вторглася в Україну в 2022 році, то морські перспективи наші виглядали похмурими, а тепер все навпаки. Ось так пише Foreign Affairs, аналізує, пане Павле, наші успіхи у витисненні Росії, просто фактично такі повністю з Чорного моря, і втрати Росією кораблів, а відтак і важелі впливу, і всього іншого. Водночас додають аналітики видання, що тепер для того, аби масштабувати і посилювати цю нашу протидію росіянам-окупантам в Чорному морі, нам потрібні інші вже засоби, більші ракети, вони мають на увазі Тауруси і ще щось, що би нам зараз пасувало для того, аби продовжувати ліквідовувати залишки російських корит в нашій акваторії. Ну, я б хотів томагавки, але навряд чи хто дасть їх нам. Це дуже ефективні ракети. Дуже мова йде зараз не по засобам ураження. Збройні сили України роблять ставку першим ділом морських об'єктів на морські дрони, це, які показали себе таким дуже ефективним засобом неспіввідносної за витратами і по можливостям тої потуги, яку представляє Чорноморський флот і Військово-морські сили України, Сили оборони України в Чорному морі. От, і ставка на морські дрони буде тривати. Фактично, от, концепція москітного флоту, безпілотного москітного флоту, не знайшла своє застосування в закритому регіоні Чорного моря. Безпілотники і в інших галузях стають важливою складовою. Ну, це, зокрема, протимінна боротьба. На жаль, морські тральщики, які у нас були знищені або вкрадені росіянами з 2014 до 2023 року. І ми не маємо сучасних морських тральних суден, точніше маємо, вони в нас є в Британії, дві одиниці стоять, ще дві одиниці ось британці мають передати, але ми через заборону проходу через турками, через Чорноморські протоки не можемо їх реалізувати, тож ставка робиться на морські безпілотні системи, в тому числі отримані від наших партнерів, від британців, і від датчан, від голландців, які теж показують себе дуже ефективно. Тобто ми, не маючи спеціалізованих військових суден протимінного захисту, використовуємо ці безпілотні системи з неспеціалізованих суден, і це дає свій ефект. Дуже добрий. І я так думаю, що ця тема матиме серйозний розвиток, і не тільки в Україні. Що стосується
інших сфер застосування ударних сил, і не тільки ударних, це теж безпілотники значною мірою і розвідувально-ударні, починаючи від тих же байрактарів, про які зараз мало говорять, але вони в якості розвідувальних машин продовжують ефективно застосовуватись, і закінчуючи дронами камікадзе для ударів по ворожим базам і військових об'єктам в тилу противника. Вони є такою достатньо повною, ефективною доповненням до традиційних засобів ураження, якими є крилаті ракети, інші засоби, ті ж самі Storm Shadow, скальпи, наші модернізовані Нептуни для ударів по наземним цілям. Тож сили оборони України в Чорному морі збільшують свої спроможності як вглиб противника, території противника, так і по спектру задач. Чорноморський флот Росії більше не ризикує тримати свої кораблі в порту Феодосії, повідомляє моніторингова група Кримського вітру. Я так розумію, що вже й не ризикне, але водночас ВМС наші повідомили, що Росія тримає на поготові в Чорному морі до 32 калібрів станом на ранок сьогоднішній. А це вони ще не бояться виводити? І яка загроза нам від цієї кількості може бути? Наскільки треба бути обережними? Ну, справа в тому, що, на жаль, калібри – це ракети дальнього радіусу дії. І ми вигнали росіян з північно-західної частини Чорного моря, з західної частини, фактично від узбережжя Крима. Але на ці спроможності нанесення ударів ракетних вглиб нашої території це не занадто вплинуло, тому що радіус дії цих цих крилатих ракет корабельного базування, він значно ширший. Я нагадаю, що перше застосування цих калібрів росіяни тестували на Сирії, на Алеппо, коли запускали калібри з акваторії Каспійського моря. Туди, до Середземноморського акваторію. Тож не тільки з Новоросійська там, чи біля Туапсе вони можуть наносити удари. Навіть якщо вони втечуть на Каспій, то така небезпека зберігатиметься, на жаль. Пане Павле, дякую вам дуже за вашу аналітику, за окреслені виклики і як їх вирішувати. Спасибі, що знаходите час. До наступних зустрічей. Слава Україні! Героям нашим слава! Дуже дякую вам. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21», був разом з нами цієї неділі 11 лютого. В Збройних силах України продовжуються кадрові зміни. Сьогодні президент України Володимир Зеленський замінив командувачів об'єднаних сил, десантно-штурмових військ і сил територіальної оборони. Про це свідчать відповідні укази, оприлюднені на сайті глави держави. Так, згідно з документами, Сергія Наєва звільнено з посади командувача об'єднаних сил ЗСУ. Його місце займе Юрій Содоль. Крім того, Зеленський звільнив командувача десантно-штурмових військ ЗСУ Максима Миргородського. Цю посаду тепер обіймає Ігор Скібюк. Також призначено нового командувача сил територіальної оборони. Пост, який раніше обіймав Анатолій Бергелевич, зайняв Ігор Плахута. Люди, яких добре знають в армії. Ось так Зеленський напередодні представляв ще чергову частину нового військового керівництва. Президент України Володимир Зеленський провів наради щодо оновлення Збройних сил та сил оборони. Верховний головнокомандувач заявив, продовжуємо перезавантаження команди управління в силах оборони. Тепер до виконання нових обов'язків приступають люди, яких добре знають в армії і які самі добре знають, що потрібно армії, говорить він. Бойові командири цієї війни, чи досвід буде корисним саме на загальноармійському рівні. Що вкладає в ці слова Зеленський? Слухаємо. Продовжуємо перезавантаження команди управління у силах оборони. Тепер до виконання нових обов'язків приступають люди, яких добре знають в армії і які самі добре знають, що потрібно армії. Бойові командири цієї війни, чий досвід буде корисним саме на загальноармійському рівні. Заступниками головкома Олександра Сирського стали полковник Вадим Сухаревський. Його напрямок – це безпілотні системи і розвиток застосування дронів нашими воїнами. Та полковник Андрій Лебеденко. Його напрямок – це інновації, саме технологічний компонент армії та бойових систем. Потрібна чітка практика роботи із новими технологіями. Теорій більш ніж достатньо, все має працювати на практиці заради
українських цілей і максимального збереження життів наших солдатів. Заступниками начальника Генерального штабу Збройних сил України погодив кандидатури бригадного генерала Володимира Горбатюка. Його напрямок – це оперативна робота, робота штабів, планування управління. В кожному штабі мають на 100% розуміти фронт. Бригадного генерала Олексія Шевченка. Його напрямок – це логістика. Максимальна якість логістики у нашій армії. Бригадного генерала Михайла Драпатого. Він відповідатиме за підготовку, якісне тренування наших військових, увесь реальний досвід бойових командирів, бойових бригад, наших підрозділів, які побудували якісну систему тренування воїнів та оцінки і аналізу бойових дій. Увесь цей досвід має бути реалізований для успіху Сил оборони України. Привітав і назвав представників своєї команди досвідченими офіцерами, які мають колосальні знання та досвід, які неодмінно прискорять нашу перемогу. І новий головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що мають колосальні знання та досвід його тепер нові заступники. Сам Сирський, нагадаю, 8 лютого став новим головкомом. І давайте про нього трошки теж згадаємо і поговоримо, тому що не вщухає говорити про це, звісно, і російська пропаганда. Ось зараз ми просто згадаємо і про оточення Сирського, і про те, як може використовувати чергові вкиди та ІПСО росіяни, для чого, з якою метою, але видається так, що їм це нічого не вдається, як завжди. Власне, Сирський одружений, нагадаю, має 2 дітей. Дружина військового Харченко Тамара Іванівна працює у Державній фіскальній службі України. За інформацією різних джерел, може обіймати вона посаду головного інспектора. Однак у публічному просторі детальну інформацію про Тамару Іванівну знайти доволі непросто. Фотографії дружини Сирського також відсутні. Старшого сина подружжя назвало Олександром. Рід його діяльності достеменно невідомий. В 2018 році у Сирського народився ще один син. Його назвали Антоном. Відповідно до декларації, за рік 2018 Олександр Сирський заробив понад 640 тисяч гривень. Дружина – заробітну плату в розмірі 7500 гривень та 10320 гривень допомогу при народженні дитини. Дружина Сирського має при цьому також у власності садовий будинок в Київській області, 153 квадратних метри, 2 земельні ділянки. Сам Олександр Сирський володіє земельною ділянкою в 1000 квадратних метрів в Київській області та квартирою у столиці, 105 трохи більше метрів квадратних. Машиномісце має автомобіль Renault Megane. Новопризначений головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський викликає певне занепокоєння через не лише його репутацію генерала радянського зразка та походження, а й через родичів, які досі проживають в Росії. Так пише про такі перестороги, говорить газета The Guardian. Видання пише, що рядовий склад занепокоєний через те, що генерал нібито мало зважає на життя своїх підлеглих. Колишньому командувачу сухопутних військ ставлять у плюс організацію оборони Києва на початку повномасштабної війни та контрнаступу Харківській області восени року 2022-го. Тут питань нема. Але також водночас критикують за те, що він продовжував оборону Бахмута, яка зрештою провалилася ціною багатьох життів. Зазначається, що Сирський народився, нагадую, 26 липня 65-го року в селі Новинки Олександрівського району Володимирської області Росії. Навчався у Московському вищому військовому командному училищі, а у 1980-х роках переїхав до України. Однак, як відомо, його близькі родичі досі проживають на території країни-агресора. Його брат Олег у коментарі російському пропагандистському інформаційному агентству РІА Новості заявив, що не спілкується з головком і навіть не знає, де він. «Я нічого про нього не знаю», – сказав брат Сирсько. Крім того, як пише The Guardian, ці публікації, в забороненій в Україні російській соцмережі однокласники, 82-річна мати Сирського, буцімто часто лайкала пости, що підтримують російське вторгнення. При цьому, за даними видання, Офіс президента України зобразив Сирського як людину, яка може запропонувати новий підхід на полі бою. Як стверджують російські ЗМІ, батьки Сирського Людмила та Станіслав Сирський, а також оцей рідний брат Олег, живуть в місті Володимир, яке знаходиться менш як за 200 кілометрів від Москви.
Москви. За інформацією пропагандистів, 84-річний батько та 82-річна мати Головкома зараз на пенсії. Логічно. Станіслав Сирський є полковником армії РФ у відставці, зараз вони більшу частину часу проводять на дачі. Сусіди сім'ї Сирських, які живуть у Владимирі, розповіли, що батьки ніколи не спілкуються щодо свого сина. Чи спілкується новий Головком ЗСУ із сім'єю зараз, чи зовсім про них забув, невідомо, зазначають російські пропагандисти. Є інформація в російських ЗМІ про брата Головкома Олега Сирського. Той теж живе разом з батьками у Владимирі, працює охоронцем, буцімто. Низка експертів, зауважу, переконані, що більшість інформації про родину Сирського, яку розганяють особливо російські помийки, акцентуючи на тісних зв'язках родичів Сирського із російськими впливами, є частиною брудної кампанії російських веж з метою дискредитації нового Головкома. Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, зауважує: я б не став сильно акцентувати увагу на фактах біографії нового головнокомандувача. Мається на увазі місце його народження і те, що він закінчував військовий заклад, розташований у Москві. Бо генерал належить до того покоління, яке ще вчилося в радянських вузах. Принаймні, не бачить він жодного аргументованого свідчення, що його місце народження і навчання десь якимось чином впливало на його позицію, як не лише військовослужбовця Збройних сил України, але також громадянина України. Тому Мельник радить нам не намагатися шукати приховані недоліки в його біографії. Також про це говорять і співробітники наших спеціальних служб, які озвучують нам ті ризики, які можуть виникати від російської пропаганди. Зокрема, лейтенант, керівник ЦПД РНБО Коваленко пише про те, що одна з основних кампаній Росії зараз – це спроба нав'язати новому головкому Сирському образ радянської російської людини. Російські пропагандисти активно шукають родичів на Росії, друзів родини, друзів молодості, в яких беруть потрібні їм коментарі та розганяють їх в інформаційному просторі. Головна мета росіян – домогтися зниження довіри суспільства до ЗСУ через таку кампанію проти Головкома. Що потрібно з цим робити? Насправді важливо пам'ятати, що Сирський був частиною команди Залужного і довго. Також командував успішними операціями, які були б неможливі без особового складу, звісно, без наших воїнів, але завжди багато залежить від командування. Окрім цього, нам, українцям, потрібно розуміти, що підіграючи кампаніям про російську людину, так звану, ми граємо проти себе в першу чергу. Довіра до ЗСУ має залишатися на найвищому рівні. Тим більше, що команда Сирського з молодих командирів, які пішли на підвищення, демонструє віру в системні покращення у ЗСУ. Ці люди не підведуть, я багатьох з них знаю особисто, продовжує Коваленко, тому зараз потрібно відрізняти спроби ворога, зіграти на обуренні частини людей через звільнення Залужного від реальності. Нам всім потрібен успіх країни, він можливий в єдності. Як дійсно не потрапити в цю чергову інформаційну пастку росіян, як це все розділяти, а також в яку пастку чи то могилу потрапив Путін після цього ганебного інтерв'ю Такеру Карсону. Зараз про це все не тільки. Ми говоримо із Єгором Чичеринтою, майором ЗСУ. Єгоре, привіт, раді бачити. Слава Україні! Смерть ворогам і героям слава, Ірина, раді вас бачити і всіх наших глядачів вашого каналу. Наші глядачі я теж. Я хотів почати, знаєте, того, да, так. Російських, якщо почати з того, чим ви закінчили, то я просто приведу один маленький приклад. Ну, по-перше, скажу, що призначення головнокомандувача, так, це прерогатива абсолютно конституційна верховного головнокомандувача, яким є зараз президент Володимир Зеленський, це його абсолютне право, і ніхто не може на нього посягати на це право. По-друге, коли починають копатися, хто в кого родич, хто в кого дружина, хто де жив, хто де був, хто де ким за попереднього свого життя був. Давайте я просто кілька запитань вам поставлю про одну людину, яка закінчила Ніколаївське училище гвардійських юнкерів у місті Санкт-Петербург Російської імперії. Дружину якої звати Анастасія Ніколаївна Арапова. Ну, звали тоді. Доньок його звали Анастасія і Софія. Ким ця людина командувала? Ця людина командувала Владимирським 13-м Уланським полком його величества лейб-гвардії полк це російського імператора. Також окремою гвардійською кавалерійською бригадою 2-ї кавалерійської дивізії, значить, російської імператорської армії. Також був присутній на коронації російського імператора Миколи II. А тепер я скажу, хто ця людина. А цю людину звати Карл Густав Еміль Маннергейм, який є батьком фактично нової фінляндської, фінської незалежності, який під час військової кампанії росіян, фактично цієї зимової війни 39-40 років, не лише побудував оцю лінію, так звану Маннергейму, лінію захисту Фінляндії, молодої їхньої республіки від більшовиків і від росіян, але захистив, ну, фінам, на жаль, довелося здати
віддати частину своїх територій, але вони відстояли свою незалежність, свою державність. І це було найголовнішим здобутком у цієї людини, цього фельдмаршала, який в російській армії був генерал-лейтенантом, здається. І мав російську освіту, і мав в родичах російського походження дружину, і навіть його доньок звали російськими іменами, попри його неросійське, скажімо, походження. Тому мені здається, залазити в родинні коління, хто, де, з ким колись був за минулого життя і за минулих країн і за минулих, взагалі, в минулому тисячолітті, зараз недоречно. 24 лютого 22-го року змінило все, так? І ось саме від цього дня треба робити відео. Ну і плюс, я думаю, що у нас є компетентні органи, які проводять ретельну перевірку служби безпеки відповідні, так? ВБ, вона внутрішня безпека, яка робить перевірку всіх родичів, тим більше на таких посадах військових і високих. Тому давайте рухатися далі і не звертати увагу на оцей білий шум, який зараз навколо родичів, навколо дітей, дружин, деяких військових начальників відбувається. Єгоре, але це ви, майор Збройних сил України, ви журналіст, телеведучий з фаховим стажем неабиякого просто досвіду і рівня. Це ви можете ось так глибоко копнути, знайти такі паралелі, дякую, розповісти їм і нашим глядачам, але пересічні українці і звичайний глядач, читач, користувач телеграмів, він не завжди так далеко повертає, так глибоко копає і може проводити в своїй голові, тим паче на емоції, ось такі паралелі і розбиратися в цьому. І цим і може якраз користатися російська пропаганда. Як тут вберегтися і ось цей накал емоційний і, можливо, такий підбурювальний, його стишити? Від кого має бути, можливо, краще дещо комунікація чи пояснення? Ваші поради. Ми з вами постійно про це говоримо про інформаційну гігієну. Якщо ви якусь інформацію отримали, будь ласка, перше, що ви маєте перевірити, це перше джерело. Хто про це заявив? Не якийсь там анонімний телеграм-канал, чи якийсь там російський політик, чи якийсь там російський, я не знаю, журналіст про це розповів. Подивіться, хто це сказав, від кого ця інформація йде. Якщо це є перевірене джерело, якому ви довіряєте, тоді ви можете перевірити цю інформацію. Про того ж Карла Густава Маннергейма можна почитати просто з відкритих джерел, його всю біографію. І таких особистостей, повірте, багато. Коли, скажімо так, і наш гетьман Скоропадський також був генералом російської армії, але це не значить, що він не був очільником у тої молодої певний період української держави 100 років тому. Коли розпадаються імперії, дуже багато генералів, військових, які були на службі, на жаль, в цих імператорських арміях, згадують про своє історичне походження, про свою націю і про свою новостворену країну, новостворену республіку. Не треба всіх гребсти під одну гребінку і звинувачувати всіх у зв'язках там з якоюсь імперське походження їм давати. Всі люди міняються, не змінюються тільки ідіоти. І дуже багато чесних, порядних українських, і в тому числі зараз, які знаходяться офіцерів і генералів на службі української армії, української держави, теж колись закінчували радянські училища і теж колись проживали. Я теж був колись громадянином Радянського Союзу. І скажу, що в мене навіть був паспорт. Мені було 16 років, я отримав паспорт Радянського Союзу. Я там, правда, був зображений у вишиванці вже, якщо сфотографував, але менше з тим. Всі ми колись жили в імперії, яка називалася тюрма народів. Да? І це справді була тюрма народів. Але, на жаль, ми просто старші, ніж ті, хто народився пізніше і хто не застав тих часів. Тому я вважаю, що слід оцінювати всіх людей по їхнім вчинках, а не по їхньому походженню. І той самий Скоропадський, Маннергейм – це яскраві приклади. Скоропадський – це вже український приклад. Яскравий приклад того, що люди, незалежно від їхнього походження, які служили українській державі, треба віддати їм належне. А я для того, щоб трошечки розбавити, бо ми таки трошки серйозну тему зачепили. Про Росію давайте поговоримо. Так, давайте, яка залишається, до речі, тюрмою, Єгоре, на відміну від нас. А ми якраз боремося і ніколи так. Так, повністю. Як вам інтерв'ю? Інформація, виборча кампанія, ми про неї говорили, трошки пізніше поговоримо. Там ж 15-17 березня вже вибори, залишилося фактично 2 місяці. Зараз там складають графік, куди поїде президент Путін під час своїх передвиборчих перегонів. І графік дуже щільний,
і всі борються за те, щоб його регіон і там Путін для того, щоб звичайно там мати ще особисту зустріч з кандидатом Путіна. Він сам обсуванець. Що з Чечні? От я буквально сьогодні читав вранці. Ну, російські телеграм-канали, вибачте, поки достовірність складно перевірити, але очевидно, диму без вогню немає. Перевіряємо. Я потім скажу, чи це правда. Пізніше там можливо через тиждень буду розключатися. Що там? В Чечні скандал великий пов'язаний з Рамзаном Кадировим. Виявляється, що він напередодні у цій початку старту цих уже офіційних виборчих перегонів після реєстрації, він з величезною кількістю місцевого так званого бомонду істеблішменту політичного і бізнесового в Чечні зустрівся. Тобто до нього прийшли прохачі, які попросили його організувати особисту зустріч з Путіним. Ну і звичайно, не безкоштовно. От і він ці прохання прийняв певні суми грошей, пообіцявши особисту зустріч з Путіним, звичайно, для вирішення певних бізнес чи політичних своїх питань місцевому чеченському бомонду, от кадирівському бомонду, скажімо так, я поправлюся. От і потім тепер з'ясувалося, що Путін під час своєї кампанії в Чечню не приїде. І величезний скандал, ці прокачі тепер висунули претензію, пред'яву, як кажуть росіяни, до Кадирова, повертає наші гроші, ми ж тепер не зустрінемося з Путіним, а той поки що ці гроші не повертає. І там певний конфлікт, начебто є вже певні погрози, ну і таким чином Кадиров там його положення трошки похитнулося. Але тут важлива причина, чому Путін начебто відмовився від поїздки до Чечні. За інформацією також російських певних джерел, от напередодні Нового року і Різдва, сам Кадиров, ну саме його підрозділи, які там орудують на окупованих територіях Донецької, Луганської області України, тимчасово окупованих, розвернули 5 фур, які везли турецькі яйця. Був вантаж, ви знаєте, в Росії велика проблема. Дефіцит, і у Путіна теж. Яйця везли прямо з Туреччини. І було 5 фур, які рухалися в напрямку Донецька і Луганська, і таким чином Сергій Кирєнко, який там неформальний, значить, куратор цих новоокупованих територій, мав задовольнити місцеве населення напередодні свят, Новий рік, Різдво, продати їх там по якихось цінах мінімальних або роздати просто продовольчими пайками. Але кадирівські оці бойовики розвернули ці фури і повезли їх в Грозний, в Чечню, бо там теж була проблема з яйцями і курями. І там їх безпосередньо вже реалізували на території Кадирівської цієї республіки. І на знак от помсти за оцю дію, начебто Сергій Кирієнко скасував, викреслив з програми передвиборчих цих поїздок Володимира Путіна оцей візит до Чечні. Тепер оцей скандал, чим він закінчиться, ми вже будемо дивитися згодом. Але те маленька деталька, от як влаштована політику, соціально-економічна політика, соціальне становище в Російській Федерації бері зараз. І це тим паче, що Кадиров так-то ручний пес Путіна, а може і ні, бо його саме Чечню називають одним із вибухонебезпечних регіонів для кремлівського режиму, де можуть початися і заколоти, і заворушення. Та й Кадиров гравець, м'яко кажучи, доволі неоднозначний. А який тепер може бути його хід у відповідь? Він же ж на ті гроші, напевно, коней накупив. Не будеш конями вертати, а Путін образив. Я думаю, що коней, напевно, залізних він там накупив, може собі придбав себе за кордоном російської тюрми народів, бо всі ж там живуть, але хочуть, я думаю, що Кадиров десь перський заторцінив собі щось придбати. Я не знаю, якою буде відповідь, але нам, звичайно, будь-який конфлікт всередині російського бомонду істеблішменту нам на руку, будь-який, тобто будь-яка дестабілізація, деморалізація і російського війська. Ну, я думаю, що якщо росіяни, вони ж теж читають те, що я читаю після свій телеграм-канал, якщо вони бачать, що вже боротьба йде за яйця, і яйця як елемент формування російської політики і стосунків всередині російського бомонду, їхня відсутність або присутність, це вже свідчить теж про ситуацію загалом в цій країні. Ну і загалом давайте ще про цих. Ми багато говорили про цього Надєждіна і його тепер називають Борис без Надєждіна, бо Борис без Надьогін, який не був такий зареєстрований, принаймні на поточний момент. Зараз він сказав, що він звернеться до Верховного суду, потім до Конституційного суду. Але знайшли там, здається, 9 тисяч фальшивих підписів, а мало бути максимум 4,5, здається. І в мене такий жарт пішов, мережа соціальними, про те, що Борис Безнадьогін сказав, що він не має претензій до центру виборчкому, всім подякував учасникам виборчого процесу і пішов на Луб'янку, центральний офіс КГБ,
для того, аби отримати гонорар чи премію за збір персональних даних 200 тисяч незадоволених росіян разом з їхніми іменами, прізвищами, телефонами, адресами, а також сказками їхнього почерку. Тобто тепер Кремль Лубянка знає всіх поіменно, всіх найбільш незадоволених. Ну, це жарт, звичайно, але ну, що в цьому жарті теж є. Я думаю, що ці поки що четверо людей, я тут собі виписав, як вони називаються. Влад Давантов, це наймолодший російський кандидат. Та-та-та. Він представляє партію «Нові люди». Леонід Слуцький, ЛДПР, це замість померлого Жириновського заміна. Ніколай Харитонов, КПРФ, замість Зюганова, який вже трошки постарів. Хоча Харитонов там, здається, на 4 роки всього молодше від цього Зюганова. І Путін самовисуванець. І знаєте, я ще нещодавно моніторив теж соцмережі і взагалі інтернет, і згадав про такого Миколу Ляшкова. Пам'ятаєте, був останній глава уряду СРСР. Я просто про Зюганова дивився, скільки йому років, а Ляшков ще був такий. Дивлюся, а він ще живий, між іншим. І до останнього він був сенатором від якоїсь там, чи Володимирської, чи від якоїсь там області, ну, це центру Росії. Йому 94 роки, тобто він так само міг би запросто ще бути технічним кандидатом для Путіна на цих виборах. Нагадаю, він був останнім очільником глави уряду Радянського Союзу ще. Тоді, коли ще був Горбачов, і тоді ще, коли був Єльцин, йому 94, він ще в хорошій фізичній формі теж міг бути технічним кандидатом, але точно не цей Борис Безнадьогін, Борис Надєжда. Та, Ігоре, вони повертаються, от так, всіх дістануть, пилок, значить, струшать, і буде Путін. Країна, вибір без вибору. Ігоре, сьогодні, на превеликий жаль, час ефірний нас обмежений, але ми з вами побачимося вже в середу на стрімах для 24-го. Друзі, ми, до речі, починаємо з Ігорем щотижня такі розмови. І спасибі, що ви на наш дебют прийшли в нашому ефірі. Дуже вас було багато. Ми вам дуже дякуємо за це. Тож приходьте і цієї середи зранку будемо на вас чекати і про всі ці теми не тільки ширше й поговоримо. Ігоре, спасибі за вас, за вашу службу, роботу і аналітику. До зустрічі. Дякую, до побачення. Ігор Чичеринда, майор Збройних сил України, був разом зі мною, друзі. І як ми вже про Збройні сили і нашу перемогу, ми завжди і щомиті дякуємо їм. Дякуємо за захист нашої землі, за звільнення від російських загарбників. І давайте зараз подивимося, якщо ми раптом забуваємо часом, що їм потрібна без кінця наша допомога, про те, як важко виганяти ось цю навалу більше півмільйону з нашої землі, 600 тисяч російських окупантів майже на українському фронті, як попри зміну сезонів, погоди, попри зміну настрою, всього іншого, командування, наші Збройні Сили просто роблять все для того, аби вигнати ворога з нашої землі. Давайте подивимося, і потім я вам розповім, для чого. Військовослужбовці 67-ї окремої механізованої бригади. Зараз ми знаходимося на лінії фронту. І продовжуємо боронити нашу державу від ворога. Тому наші друзі оголосили збір на авто. І ми просимо вас усіх долучитись. Дякуємо вам за допомогу. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Героям
героям нашим слава, сумнівів нема. Перемога буде неодмінно за Україною і разом завдяки цьому QR-коду, завдяки тому, що ви, друзі, поки буде невеличка перерва, я до вас підготую разом з командою дещо цікаве. Ви точно перейдете, точно задонатите. Я впевнена в нас разом із вами, навіть на секунду не сумніваюся, так само, як ми впевнені в наших захисниках, в наших Збройних силах України. Вони вердикт і Путіну, і його війні, і обов'язково переможемо. Буде невеличка пауза просто зараз, але я, Ірина Узлова, далеко не йду, кілька хвилин і повернемось.